Позиція проста. Я двічі обирався депутатом-мажоритарником, тому однозначно, що я вважаю, що це єдина правильна форма. І сьогодні осінню, коли я проводжу літо, осінь, зустрічі на окрузі в формі звіту, я чую від людей, що вони списочників і не знають, окрім лідерів політичних партій, не говорячи вже про те, що вони роблять і як вони працюють. Тому, звичайно, що мажоритарна форма єдина правильна. Якщо буде зберігатися мажоритарна система, але вноситися будуть зміни, ті, що потребує суспільство, я буду голосувати. Якщо мажоритарну систему будуть скасовувати в користь списків, однозначно, що ні, тому що це те, що узурпує владу, навпаки, і дає змогу лідерам політичних партій спекулювати на даному питанні, узурпувати їхні політичні сили, і більш складова корупційна ще буде розвиватися, та, яка і присутня на сьогоднішніх списках.